критик може впасти в любу хвилину. Ми повинні сказати, сьогодні його прибрати, сьогодні. Сенція закінчиться до вечора цього пам'ятника, кому він дорогий. Бо точно така ситуація сьогодні у нас йде по району. У Порівняках я вчора їду на роботу в школу, він уже лежить. Счастья нет, только я отвечу. Ты не жди рассвет, а иди навстречу. Говорят, что счастья нет, только я отвечу. Ты не жди рассвет, а иди навстречу. Woo!